Ми його не обговорювали на фракції. Я взагалі не знайомий з цим рішенням, тільки з засобів масової інформації, так само, як і ви. І, власне кажучи, ну, мені важко пояснювати те рішення у справі з матеріалами, я не знайомий. Вибачте, але і підручника цього не читав, в якому описується Революція Гідності. Тому, ну, важко, чесно кажучи, давати оцінку. Якщо б ви мене попередили, що буде таке питання, я б обов'язково підготувався. Дивіться, пане Данило, ну, ми розуміємо, що багато з нас, ми також сьогодні, і ми також не читали цього підручника. Тут сам факт. Портнов вимагає суд, цю вимогу затверджує, що треба забрати з підручника історії України розділ, якщо не помиляюсь, з розділу там 6, параграф 33, взагалі про Революцію Гідності, тому що це були збройні переписати, людей. Так. Просто це забрати. Це ж світоглядна історія. Так, як на це реагувати? Як, зокрема, ваша політична сила буде реагувати? Адже в другій частині запитання вам, ви ж бачите останні рейтинги, де вже нема переваги такої величезної «Слуги народу». Натомість в парламент може зайти більшістю «Опозиційна платформа за життя». Це ж, чи не є це, на вашу думку, ознаками так званого реваншу проросійських сил? Ну, дивіться, насправді ми з вами бачили результати виборів, бачили результати місцевих виборів, бачили результати попередніх виборів. І мені здається, особисто мені, що постановка питання в контексті, в парадигмі реваншу і протиборства тих чи інших сил в нашій державі, вона є, ну, такою дещо спекулятивною, маніпулятивною, такою, що розколює наше суспільство. Мені здається, що у нас, нам треба шукати з вами те, що об'єднує в нас, а не те, що нас роз'єднує. Дійсно, там у Портнова можуть бути інші одні погляди, у В'ятровича можуть бути інші погляди на ті чи інші сторінки нашої історії, і ніхто не вправі цю історію переписувати, тим більше історію новітню, де, ну, вона настільки ще свіжа, настільки свіжі ще ці смерті, настільки свіжа ця, ну, ця травма суспільна, яку отримав, власне кажучи, весь наш народ. Тому мені здається, що на цю історію треба поглянути крізь і через певний час. А сьогодні ми повинні з вами сконцентруватися на вирішенні тих питань, які об'єднують суспільство, і це, в першу чергу, економіка. Бо ми, попри наші різні погляди на історію нашої держави, є, на жаль, найбіднішою країною Європи. І мені здається, що челендж до того, аби стати, небезперечно, не найбагатшою, це нам навряд чи вдасться, але такою, що розвивається більше, краще, ніж наші сусіди, це те, що ми можемо зробити за цього покоління, аби наступному поколінню передати країну, економіку, за економіку, яку не соромно. Данило, перед тим, як ми з вами домовлялися про цей скайп, так, ми казали, що поговоримо про закон про референдум, який ухвалила Верховна Рада. І от ви сказали в вашій попередній відповіді, що ми маємо шукати точки дотику, які будуть об'єднувати Україну. Ми абсолютно з цим погоджуємося. Як ви гадаєте, зокрема, от референдум, який потенційно може відбутися, він може стати оцим моментом, коли ми знайдемо ці точки дотику? І які тоді питання потрібно задавати, щоб ці точки дотику знайти, аби справді країна не розтягувалася на різні полюси? Ну, насправді, референдум – це інститут прямої демократії, який повинен був бути, і це, ну, неподобство, що в нашій країні протягом тривалого часу його не було. Неправильно, що ми затягнули з прийняттям цього рішення на півтора року. Треба було це зробити, безперечно, раніше, так як ми і обіцяли одразу, як тільки прийшли до Верховної Ради. Але так, як сталося, так воно вже сталося. Слава Богу, що це рішення вже прийнято, і, власне, закон у нас буде через, я думаю, що декілька тижнів він буде опублікований і зможе працювати. Референдум – це інструмент, який надає легітимності будь-якому рішенню, коли люди приходять, голосують на виборчі дільниці, і це рішення, яке вони приймають, воно вже після цього не ставиться під сумнів. А щодо самого інституту референдуму, він може як об'єднувати, так і роз'єднувати. І це залежить від тих сил, які використовують цей референдум або на користь суспільству, або для своїх рейтингів.
як це традиційно вже в нашій політиці, рейтингів навіть не на наступні вибори, а на наступний тиждень. І я думаю, що ми повинні все ж таки бути мудрішими, повинні забезпечити те, аби референдум був інструментом на користь, а не так, як ми бачили досить багато прикладів в історії різних тоталітарних режимів, коли референдум був на шкоду і доводив суспільство до трагедії, величезних трагедій, до краху. Пан Данило, в нашій студії є до вас запитання. Попри те, що ви сказали, що у вас немає якоїсь думки і консолідованої позиції фракції на рішення апеляційного суду адміністративного київського, все ж ви озвучили позицію, і ми за неї вам дякуємо, тому що вона зрозуміла принаймні. Інша справа, що якби це була позиція цілої фракції, і це справді було прокомуніковано від вашої політичної сили. Оксана Юринець і пан Бучин, якщо є запитання. У мене є просто дуже важливе питання з точки зору власне прийняття цього законопроекту, бо насправді законопроект про референдум є дуже важливим для проведення саме місцевих референдумів. Для того, аби громада брала участь у вирішенні тих чи інших питань, а з іншого боку для ефективного урядування. Так от, цей законопроект, який прийнятий, він є про загальнонаціональний референдум. Хто буде ставити ці питання загальнонаціональні? Бо фактично уніфікується взагалі поняття того, що людям пропонується щось таке дуже химерне, а насправді, якщо згадати часи Української Народної Республіки, то саме інститут як референдум, він пропонувався саме для місцевого самоврядування. А ми отримали якусь таку гібридну конгломеративну комбінацію чогось, яка називається референдум, і ми даємо щось для людей. А насправді це ж ми обдурили людей. В вашому випадку цього законопроекту відсутність місцевого референдуму апріорі робить його взагалі недієвим і таким, який обдурює громадян? Дивіться, ми з вами говоримо про різні речі. Ми з вами говоримо про всеукраїнські та місцеві референдуми. Цей закон присвячений регулюванню всеукраїнського референдуму та права на народне вето. Він і перше, і друге міститься в цьому законі. Ми не наполягаємо і не говоримо взагалі про те, що цей закон регулює місцеві референдуми. Він їх не регулює, і для того, аби проводити місцеві референдуми, треба буде прийняти ще один закон, так як це, власне кажучи, і було у нас в минулому, коли один закон був присвячений і в назві безпосередньо було про всеукраїнські та місцеві референдуми, наприклад. Цей закон присвячений лише всеукраїнському референдуму, ним скористатися може будь-хто, я, будь-які громадяни України в кількості 300 осіб і більше можуть зібратися, можуть утворити відповідну ініціативну групу з 60 осіб і запросити члена ЦВК і відповідно розпочати збір підписів, зібрати 3 мільйони підписів. Це положення, до речі, ви розумієте, да? Це положення Конституції, це не положення, це положення, яке продубльовано було фактично в законі, і закон не міг змінити положення Конституції, тобто 3 мільйони підписів, дві третини областей і по 100 тисяч підписів в кожній області. І виконавши ці процедури, ми отримуємо відповідне рішення референдуму, а згодом отримуємо рішення на референдум. Микола Бучин, політолог. Так, дозвольте, я спочатку прокоментую, а потім хочу вам задати одне питання. Я абсолютно погоджуюся з вами в тому плані, що референдум – це важливий елемент прямого народовладдя, прямої демократії. І зрозуміло, що будь-яка країна, яка претендує на статус демократичної, вона не може не мати такого інструменту, це зрозуміло само собою. Але я хочу нагадати одну дуже важливу річ, яку чомусь забувають всі. Інститут референдуму є ефективним, дієвим і безпечним тільки в тому випадку, коли суспільство є активне, свідоме, розумне, компетентне. Якщо ж суспільство є не завжди таким, на жаль, це може бути, як дехто називає, ядерною бомбою, чимось іншим, що може нашкодити демократії. Ми зараз живемо в епоху інформаційного суспільства, де рівень маніпуляцій, інформаційного впливу, гібридних різних впливів, він є архіважливим, архідієвим. І ми прекрасно розуміємо, що гарно підкоригувавши певні суспільні думки і сформувавши певним чином питання, можна зруйнувати і країну, і зруйнувати демократію. Для мене особисто дуже показовим є приклад 2000 року.
Як ви пам'ятаєте, в 99-му році Леонід Кучма, другий раз бувши обраний президентом і перебуваючи на піку популярності, ініціює всенародний референдум, і народ на ура голосує про 4 питання, які фактично послаблюють парламент, посилюють главу держави і фактично нас ведуть до авторитаризму. І таким шляхом йшло дуже багато авторитарних режимів. І українці це на ура проголосували. І фактично ми своїми руками підписали нам шлях до авторитаризму і до диктатури. Щастя, що парламент цього не ратифікував. І, власне, я до того веду, що прийняття закону про референдум – це важливо. Ми ж рухаємося в напрямку парадигми демократії. Але мене дуже турбує таке надмірне захоплення цим інститутом, коли Стефанчук, наприклад, заявляє, ура, ми прийняли, вже будемо пробувати зараз щось проводити. Це не іграшка, якою ми маємо маніпулювати і там щось пробувати, розділяти і так далі. Таке запитання до пана Гетманського, власне, на завершення в мене є до вас питання. Скажіть, будь ласка, але чесно, чи не вважаєте ви, що саме зараз прийняття цього закону про референдум співпало з крахом монобільшості і з крахом того, що Володимир Зеленський не може вже проводити ефективно ті рішення, які він хоче, і він тепер апелюватиме до народу, щоб ці рішення провести замість парламенту? Ну, я передчасно так не вже констатував смерть монобільшості. Згадайте той же самий закон про референдум, який був прийнятий 226 голосами саме монобільшості. Там більше було голосів, але монобільшість дала 226. Не всі рішення підтримуються більшістю від складу Верховної Ради Конституційного, але так чи інакше, ми маємо в фракції певну дискусію, і фракція дає переважно більшість голосів. А кажуть про ультиматум, який звучав від президента до фракції «Слуг народу». В разі неголосування за цей закон, давайте я прокоментую те, що я зараз, ну, щоб не збивався, бо дуже багато і цікавої інформації, власне кажучи, зауваження дуже цікаві. Так от, я б не констатував крах монобільшості. Я переконаний в тому, що це рішення треба було прийняти раніше. Ми затягнули з його прийняттям, їм займався дійсно Стефанчук, і Стефанчук організовував роботу експертів, науковців, громадськості, яка брала участь відкрита досить в розробці цього законопроекту. Тому їм знадобився час на це. І слава Богу, що цей процес завершений. Чи буде використовуватися цей інструмент як іграшка? Ну, я не чув, відверто кажучи, від представників нашої політичної сили якихось пропозицій щодо проведення референдуму. Я чув такі пропозиції від партії «Батьківщини», від лідерки, від Юлії Володимирівни Тимошенко, яка вже виносить на референдум 5 питань, які вона озвучила з трибуни Верховної Ради. Це при тому, що вона проти референдуму, але вже озвучила питання. Вона озвучила питання, так. Да. Ну, ви ж чули також це ви ж, да. Чули, так. Чули, от, референдум – це дійсно, це як атом. Він може бути мирним, а може бути абсолютно немирним. І ми, власне кажучи, бачили в історії, коли в переважної більшості голосів вирішилося питання долі країни, яке потім заводило її в глухий кут і приводило до катастрофи. Але ми з вами маємо таку демократію, яку ми маємо. Нам ніхто з-за кордону, з будь-якої сторони, не з сходу, не з заходу, не імпортує таку демократію, яка була б розвинута. На жаль чи на щастя, ми відповідаємо самі рівню розвитку демократичного суспільства українського. І наше з вами завдання – довести розвиток наш з вами, мене, вас, присутніх у студії, телеглядачів, до того рівня, яким би ми хотіли себе бачити. І для цього нам необхідно в тому числі і використовувати інститут референдуму. Ось що таке референдум? Референдум – це ж не просто голосування біля скриньки. Референдум – це постановка питання перед суспільством і його обговорення у таких студіях, на різноманітних платформах, просто в суспільстві, на кухні між собою людей. Це спілкування щодо того чи іншого питання, вироблення позиції, аргументів, антиаргументів. І все це включає в себе процес референдуму, і все це необхідне для того, аби суспільство знаходило відкриті площадки для
вирішення своєї долі. І ви вірно абсолютно сказали, не було ратифіковано Верховною Радою ті рішення, які були прийняті. І так само в законі про референдум, який ми проголосували, також є цей запобіжник. Референдум приймає, люди на референдумі приймають рішення, і відповідно до цього рішення Кабінет міністрів вносить до Верховної Ради проект закону, який Верховна Рада зобов'язана розглянути. Але абсолютно не факт, що вона повинна цей закон підтримати більшістю своєю, і нема, безперечно, наслідків, якщо Верховна Рада, скажімо, не знайде більшості голосів. І це також дуже значний запобіжник. Але питання буде в суспільстві обговорено, питання буде легітимізовано в суспільстві, і, відповідно, буде зрозуміло, чому таке або інше рішення. А не, скажімо, як у нас була земельна реформа, за яку я голосував, і я вважаю, що це абсолютно правильне, вірне рішення, яке треба було приймати давним-давно вже. Але одна частина суспільства, чи одна частина навіть не суспільства, політикуму говорить, що це категорично не можна робити. Інша частина політикуму говорить, що це треба робити, і треба робити ще вчора.